Дивіться, ще, ну, для мене це найбільш тяжка тема, і, мабуть, щось я не розумію, що діється. Росія прискорює наступ на сході України. Тільки за останній тиждень війська окупантів зайняли територію майже 235 квадратних кілометрів, пише Reuters. Йдеться, що просування ворога – рекорд за цей рік. Також РФ посилює обстріли України. Тільки цієї ночі випустили майже 200 шахедів. А минулого тижня загарбники запустили по нашій державі, ну, як ви знаєте, свою експериментальну ракету. Ну, і, мабуть, на цьому вони не зупиняться. І от, розумієте, я людина цивільна і не лізу в військові справи. Я нічого не розслідую. Я розповідаю, я журналіст. Але, ну, я людина. І коли я бачу це все з одного боку, з іншого боку, заяви нашого керівництва, що, ну, не надо печалиться, вся жизнь впереді, надійся і жди. Пам'ятаєте цю радянську пісню? А з іншого боку, значить, західники, які чухаються і щось там моделюють і так далі, то у мене пряме питання. Ми що, так і втратимо Україну? Чи щось буде? Чи нічого не буде? Отак під обіцянки... Ми будемо всі у Львові. Не будемо, не втратимо ми Україну. Я розумію, що ситуація надзвичайно складна, але це не означає, що вона безнадійна. Треба розуміти, що я можу сказати вам більше, так, щоб додати вам більше песимізму, ми змушені будемо відійти від краху. Це вже зрозуміло. В цьому немає жодного сумніву. Наприклад, я можу вбачати можливість організації оборони на лінії Велика Новосілка, Константинополь, Андріївка, Покровськ, а можливо в майбутньому Костянтинівка, Часів Яр. Ми можемо утримати противника на цій ділянці фронту. Це перше. По-друге, знаєте, я розумію, що це може бути трошки в дисонанс, тому що ви сказали, для нас втрата території є болючим, але не безнадійним і смертельним варіантом. Тому що відхід в умовах, коли ми не можемо чинити спротив, або коли противник створив умови, в яких ми, це буде загрозою нашому оточенню, ми змушені відходити. Відхід, до речі, це так само маневр, передбачений бойовим статутом. Ні, про це, послухайте, пане Грабський, про це навіть мови не йде. Зрозуміло, що головне, що у нас є, це люди. Ніхто не каже, що треба, але, ну, є якась, мабуть, ну, я чув, що є якась стратегія, є якась тактика, є якийсь генштаб. Є якийсь, значить, головнокомандуючий, є верховний головнокомандувач. Тобто, ну, вони ж є. Є, абсолютно. Я до того, власне, веду, що так. Наша задача, і, в принципі, ця стратегія була визначена ще планом бойових дій на 24-й рік у листопаді-грудні 23-го року, коли було задекларовано, це то, що можна виносити на загальне обговорення, не на обговорення, а по інформування, план стратегічної оборони. Ми чітко усвідомлювали можливості противника, і те, що ми зробили в цьому році, виходить за межі всього доступного. Тому що, маючи перевагу противника на деяких ділянках в 5-10 разів, ми втримали ситуацію під контролем. Попри те, що ми відходимо, так, ми змушені відходити, ми не допустили оперативного прориву фронту. І це не мої слова, це слова генерала Залужного, до речі. Тобто ми зробили більше, ніж ми могли за тих умов. Давайте згадаємо, що ми починали. Півроку ми жили на абсолютно голодному пайку в зв'язку з обмеженням постачання всього для нас необхідного. Потім ситуація почала вирівнюватися, і давайте згадаємо, що починався цей рік. Співвідношення артилерійських пострілів 1 до 7, 1 до 8. Зараз ми практично зрівнялися по кількості артилерійських снарядів. Ефективність противника щодо нанесення ударів з повітря, ну, нижче, ніж мала б бути, і вона взагалі неспівмірна з таким поняттям коефіцієнт корисної дії. Противнику не вдалося і не вдається виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Ми маємо триматися зараз як можна міцніше і наносити максимальне ураження противнику. Ми досягли того, що противник в день втрачає до 3 батальйонів піхоти і до 1 танкової роти.
Ми вже давно забули, коли втрати противника були менше 1500 людей. Був один день, коли вони там втратили 1020 чи щось таке, але танкова рота в день. Противник виснажується, і на цьому виснаженні вони зараз намагаються, знаєте, як той п'яничка, ну, увійшовши в алкогольний раж, досягти якоїсь мети. Противник неспроможний, ми це бачимо, атакувати на кількох ділянках фронту, забезпечуючи безумовну перевагу. Ми відбиваємо штурми в районі Куп'янська. Ми тримаємо оборону по Дніпру, не даючи можливості противнику там просунутися на цьому напрямку і створити таку буферну зону. Ми в який вже місяць, починаючи, давайте порахуємо, за який місяць ми тримаємо Часів Яр, незважаючи на шалені спроби противника протиснутися. Противник б'ється об Торецьк вже який місяць. Противник змушений був пожертвувати темпом наступу на Покровський напрямок задля того, щоб вирівняти фланги, які він вирівнює вже з середини вересня місяця. І в цих неймовірно складних, надскладних умовах ми ведемо оборону, ведучи арегарні бої в районі Курахово. Тобто ситуація не виглядає настільки безнадійно. Що стосується тої експериментальної ракети, вибачте, вони навіть вибухівку в неї не поставили. Вони застосовували так звані кінетичні елементи. Таких ракет в Росії небагато, давайте говорити про це. Поставити на неї ядерну зброю вони не поставлять, це маячня і цього ніколи не буде. Я на цьому не полягаю. А ефект від цієї ракети, повірте мені, був більше психологічний, аніж реальний. Тому що, ну, скажімо так, ми прекрасно знаємо, що такий Южмаш, коли він будувався, і давайте будемо відверті, більша частина виробництва знаходиться під землею. Уразити її такими кінетичними елементами можна деякі елементи цього заводу, але не пошкодити основні потужності цього заводу. Ефективність, знов-таки повертаючись до використання авіаційних сил та засобів, я спеціально занотував, що вони не виконали задачу виснаження нашої протиповітряної оборони. За останніми даними, більша частина, більше 65% збитих шахедів, збитих, підкреслюю, були збиті мобільними вогневими групами. Про що це говорить? Про те, що ті запаси ракет, які ми утримуємо і накопичуємо, вони є постійними, і ми маємо можливість утримати. Наші союзники поставляють нам IRIS-T і решту всього. Тому я вас прошу не бути настільки песимістичним. Ситуація надскладна, але не безнадійна. Це, розумієте, не треба характеризувати песимістичним. Просто я щось бачу, я вас питаю. От, наприклад, знаєте, воно ж з якого боку подивитись. У Європі поновились дискусії щодо відправки військ або бійців приватних військових компаній в Україну. Про це пише Le Monde з посиланням на обізнані джерела. Ну і ми вже обізнані джерела, тому що це вже новина не сьогоднішнього дня, вони там весь час про це говорять. Давайте почуємо фрагмент. Це делікатні дискусії, більшість з яких засекречені, були відновлені через можливу відмову США від підтримки Києва після того, як Дональд Трамп вступить на посаду президента Сполучених Штатів 20 січня 2025 року. За нашою інформацією, дискусії відновилися в останні тижні з візитом до Франції прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Між Великою Британією і Францією ведуться переговори про оборонну співпрацю, зокрема з метою створення твердого ядра союзників у Європі, зосереджуючись на Україні та європейській безпеці в широкому сенсі, повідомило Le Monde британське військове джерело. Ну, якщо можна коротко, щось з цього буде чи просто розмови? Буде. Буде. Перш за все, треба розуміти, що не йдеться про відправку військових контингентів, а йдеться про відправку військових місій. Зрозумійте, будь ласка, що це необхідно і це раціонально. З огляду на те, що ми поступово позбавляємося, ну, противник робить так само все можливе, радянських видів озброєння. І основна частина озброєння буде саме Захід. Так само абсолютно логічним кроком є направлення сюди інструкторів задля того, щоб вони проводили підготовку наших підрозділів, наших контингентів вже на місці, вивчаючи ситуацію. Коли йдеться про залучення особового складу, тут я трошки не настільки оптимістично налаштований, тому що мав можливість спілкуватися з тими хлопцями, представниками першого і другого іноземного легіону, які воюють на нашій стороні.
І вони сказали, ну, ви знаєте, чесно кажучи, порив був такий, щоб прийти допомогти, але ми стикнулися з ситуацією далекою від того, що ми з вами, сер, про мене так само, бачили в Афганістані і в Іраку. Коли авіація відпрацьовувала, і ми проводили так звану військово-поліцейську операцію, знищуючи противника, там добиваючи. І тут ми стикнулися з 1915 роком з Верденом. Вони до цього не готові. Тому я б не сподівався на те, що тисячі представників приватних військових компаній підуть сюди. Але знаєте, знов-таки сьогодні буквально спілкувався, скажімо так, з іспаномовними представниками, і на мій подив, ми маємо такий дуже серйозний потенціал Південної Америки. Тому що, зокрема, ну, з вашого дозволу, Колумбія, я буду говорити про країну, яку я більше знаю, ну, вона кревно зацікавлена в тому, щоб Україна перемогла, як це дивно не звучить. Тому що вони знають, що таке комуністичний хаос, і вони прекрасно розуміють, хто стоїть за колумбійською мафією. Тому вони можуть воювати, і саме тому зараз, знаєте, в нас велика проблема знайти іспаномовних офіцерів і сержантів, які могли б працювати з тим контингентом. Це є проблема, її треба вирішувати. Така ситуація. Ну і плюс, давайте не забувати вже на завершення, був такий досить цікавий документ, така інформація, що уряд України і Верховна Рада затвердили положення про присвоєння офіцерських звань не громадянам України. Про що це говорить? Про можливість залучення пілотів в першу чергу. Тому що у нас пілоти – це офіцери. І саме це нам може дозволити у майбутньому, не зараз, у майбутньому значно посилити наш повітряний потенціал. Ми зараз вже маємо близько 200 підготовлених пілотів. Цей процес є безперервним. А давайте не забувати, що в світі 4604 F-16. Якщо ми отримаємо, бодай, чверть від цього запасу, це може переломити ситуацію на полі бою, тому що Росія неспроможна, буквально неспроможна, нарощувати свій військово-повітряний потенціал від слова зовсім. А що б ви сказали про цю халепу, в яку ми встряли? Пане Матвій, ну це важко назвати халепою. Це злочин, який має бути покараний у найжорстокіший спосіб. Тому що це, по-перше, витрата грошей, гроші, які втрачені. Вибачте, трошки емоційно відповідаю. По-друге, давайте не забувати, що перш за все йдеться про виконання бойових задач. Якщо я не помиляюся, там загальна кількість боєприпасів, які є бракованими, 100 тисяч. Ви пам'ятаєте, що для нас є кожний боєприпас. Наскільки це важливо? Міна 120, калібра 120 мм – це досить серйозна зброя, яка дозволяє нам виконувати дуже широкий комплекс задач по зачистці території і розгрому противника. Тому цей випадок має набути найбільшого розголосу. І винні мають бути показово з особливою жорстокістю покарані. На рівні державної зради. Не менше, не більше. Тому що на кону стоїть життя і здоров'я наших солдат, на кону стоїть виконання бойових задач, на кону стоїть можлива втрата озброєння. Тому що я спеціально приділяв увагу цій темі, я бачив, що деякі міни не виходили з каналу ствола, а ніхто не гарантує, що вона там не зірветься і не рознесе той самий міномет, що дасть додаткові втрати і так далі, тому подібне. Тому, знаєте, ті всі такі м'які висловлювання, які ми зараз спостерігаємо, вони не мають мати місця і має бути найжорстокіше, показово жорстоке покарання. Ну, давайте справедливості заради скажемо, що відкрите карне провадження, правильно? Відкрите. Тобто, щось таке має бути. І друга частина – завод забрав для того, щоб поміняти, виправити і так далі, і так далі. Так що поки що, я так розумію, що ви говорите про майбутнє, да? Пане Матвій, ну тут майбутнє не майбутнє. Завод забрав, то уявіть собі навіть з точки зору логістики, з точки зору витрат часу, що треба забрати, це поміняти. А ви бачите, яка ситуація на фронті, і наскільки це важливо мати ті боєприпаси вже на місці. І злочин полягає в тому, що ми з вами точно не знаємо, яка кількість. Це зараз випливло 24 мільярда, можливо, ще є. І тут треба передивлятися уважно всю партію, передивлятися, хто приймав цю партію, які технологічні норми були порушені, чому так сталося. Я, наприклад, дивився відео, які мені хлопці передавали, коли ми дивилися, з чого складається вишибний заряд. Вибачте, якби в мене було волосся, то воно б стало дибки від того, що я побачив на тих кадрах.